Доброго дня, шановні спікери, шановні гості, присутні в призалі та глядачі, які дивляться нас онлайн. Український кризовий медіа-центр починає робочий день, і я оголошую про початок брифінгу на тему «Шкільний інтегрований урок. Наш герой Василь Сліпак». Передаю слово спікерам. Друзі, доброго дня усім. Бачите, ми маємо на дворі дуже похмуру погоду, такий хмурий, можливо, день, але я пропоную на самому початку, аби ми усі, і спікери, і усі ті, хто буде з нами спілкуватися онлайн, аби ми все ж таки, і то є важливим, я думаю, налаштувались усі на позитив і на те, що будуть обов'язково у нас результати. З вашого дозволу я ще раз оголошу, аби всі ми добренько усвідомили і почули, що у нас сьогодні дійсно шкільний інтегрований урок – інформатика, географія, предметна область плюс математика, національно-патріотичне виховання. Хоча наші колеги з Білбасівки це маленький акцент зробили на тому, що це все ж таки історичний урок, так? Ну, принаймні, ми про це будемо дуже детально сьогодні говорити. Я лише з самого початку хочу представитись. Мене звати Сергій Файфура, я режисер. Ну, а тут, в даному випадку, мене представляють, ну, в даному випадку, як я спікер, то я сам себе представлю, виховник мережевої команди «Джур кіборгів» імені героя України Василя Сліпака, кіберджура. І я представляю ще й музичний батальйон. Наш музичний батальйон – це структура, громадське об'єднання. Ми багато-багато чого робимо, і про це теж можемо де пізніше трошки сказано. І у мене тут є ще для переможців, забігаючи трошечки вперед, є дуже приємні і, здається мені, важливі призи, але це все згодом. На самому початку ось що хочу сказати, що те, що зараз буде відбуватися з усіма нами, ну, в форматі самої нашої зустрічі, як я вже наголошував, що це урок, інтегрований урок, про який ми будемо говорити, але важливо усвідомлювати усім нам, що світ дуже активно змінюється. І я коротко скажу лише ось про що. Важливим, архіважливим є те, що за справу беруться діти. Я думаю, що молоді уми настільки гаряче за це хватаються, і це тішить, це навіть надихає, тому що ці уроки, які, власне, вже створені, і про урок, який ми будемо говорити, про Василя Сліпака, це вже реальний матеріал для того, щоб дорослі вже, а не лише діти, проводили ці інтегровані уроки. В цьому є величезна, на мій погляд, цінність. Окрім того, друзі, я хочу представити наших колег. От, зачитаю, Іван Галенко, кандидат технічних наук, віце-президент мережевої громадської організації «Міжнародна академія». Академія геоінформатики. Іван Галенко. Так, Анатолій Коваленко, продюсер студії ТВ-7, студія ТВ-7 Продакшн. Валентина Піскун, професор, доктор історичних наук, Інститут української археології та джерелознавства імені Грушевського Національної академії наук України. Ось такі солідні, поважні у нас сьогодні наші колеги, друзі і спікери. Ну що ж, я бачу, що на екрані ми усі бачимо, є наші колеги. Лишень троє, це правильно я розумію, а має бути вісім. Ну, по ходу, я думаю, будуть вже четверо. Я думаю, буде ще більше. Не гаючи час, друзі, я думаю, ми надамо слово Лідії Мелешко, директору Білбасівської опорної ЗЗС. О, онлайн. Пані Лілія, ви з нами, так? Так. Дуже дякуємо, що ми разом. От, власне, ви чули, у нас такий початок, всіх так, представлено. Ми сьогодні про що? З вами, нас об'єднує одна проблема. Це нова українська школа і так. Інновації в освіті. Вам добре нас чути? Прекрасно. І навіть гарно видно, тому що всі гарно, файно виглядаєте. Так. Дякую. Саме питання інновацій і технологізації освіти на порядку денному. Головне – це те, щоб дитина легко сприймала матеріал, могла набути навичок, компетентності, період навчання, ну і, звичайно, формуватись як особистість сучасності. Саме ось плануючи такі інтегровані уроки, в контексті нової технології, яку нам запропонована,
От ми спробували представити загалом урок. Урок, який вирішує на сьогодні всі завдання нової української школи і забезпечує технологізацію навчання. Дуже цікавий урок і в виховному плані, адже несе ті цінності, які сьогодні неминуче повинна сприйняти молода людина в умовах подвійних стандартів, в умовах складної політичної ситуації, ну і неоднозначності того громадянського простору, в якому вона сьогодні формується. Дана тема, вона є не програмовою. В чому є її сенс внести до програми сьогодні актуальні питання? І за вчителем є ця перевага. От новий закон про освіту саме закріпив автономію вчителя. І тому ми можемо вносити ось такі цікаві провідні теми і в історичній науці, і в інших науках. І показувати саме молоді, як на цих прикладах формувати свою особистість і збагачувати, звичайно, свій інтелект, ну і взагалі бути компетентною людиною в цьому світі. Я хочу сказати, що запропонована технологія, ГІС-технологія, вона під час підготовки даного уроку показала дуже великі перспективи з виходом на якість знань і з виходом на те, що ми забезпечуємо нову українську школу цими вимогами. З цією технологією приємно працювати, зручно для вчителя, і вона дає досить велику варіативність використання даного матеріалу під час уроку. І, звичайно, забезпечує як високий результат. Ну і дитина просто в візуальному просторі знаходиться весь час. Вона збагачує свій інтелект як інформацією, так і спостереженням, так і, звичайно, слуханням матеріалу. І разом з тим вона опановує і карту, ну і взагалі долучає досить багато джерел. Це дуже і дуже в нагоді для сучасного уроку. Сьогодні ми запропонували інтегрований урок, долучили обов'язково історію України, адже історія – це перш за все те підґрунтя, яке виходить на проблему національно-патріотичного виховання. Це формуючий в даному плані предмет. Захист від України, мистецтва, ну і, звичайно, долучені були учителі інформатики, адже без них ніяк не обійтися в цьому плані, і вчитель, звичайно, географії, який скеровував нам географічні проблеми. Тому ми безпосередньо зараз перейдемо до уроку, і перш чим забезпечити його методичним конструктором, ми звернемося до технічного конструктора. Данило В'ячеславович зараз висвітлить в технічному плані, що ми змогли зробити, як ми насичили матеріалами StoryMaps, ну і поширить дану інформацію. Будь ласка, колего. Добрий день усім. Зараз я розкажу, як велася робота над ГІС-проектом. Дозвольте з вами поділитися екраном. Хвилинку. Так, я сподіваюся, ви бачите наш ГІС-проект. Так? Бачимо, так, дякуємо. Добре. А даний проект створено у співпраці учнів Львівського державного ліцею імені Героїв Крут Сергія Файфури та Балбашівського опорного загальноосвітнього закладу середньої освіти перших-третіх ступенів. Звісно, мабуть, найоб'ємнішим етапом роботи був саме збір інформації, бо учні усіх цих шкіл
перед учнями всіх цих шкіл була поставлена задача не тільки знайти інформацію, яка є у відкритих джерелах, тобто та, яка знаходиться, скажімо, на першій сторінці Google пошуку. Це була доволі об'ємна робота. Інформація збиралася, сортувалася, оброблялася, спрощувалася або навпаки розширювалася. Наступним етапом була побудова самої StoryMap, тобто основним блоком цього GIS-проєкту є, так би мовити, карта історія, мапа історія. Ми вибрали формат послідовного, тобто в хронологічному порядку висвітлення інформації, тому що вважали, що це доцільніше, коли, вивчаючи життєвий шлях людини, ми будемо робити це в хронологічному порядку. Але також є можливість піти інверсним, так би мовити, шляхом, і якщо, наприклад, навести на певну геометку на карті, учні можуть дізнатися, яка саме подія у житті нашого героя відбулася саме у цьому місті. Ще раз повторю, що джерела ми старалися використовувати не тільки відкриті, тобто Вікіпедія, статті. Також ми знайшли інтерв'ю з Василем Сліпаком, які були зроблені не тільки, так сказати, на мирному просторі, але також на лінії фронту. Також після основного блоку, тобто це в самому кінці, ми маємо блок, збірка, так сказати, медіа-збірка з відеофрагментами концертів, знову ж таки, з інтерв'ю з Василем, з інтерв'ю з його побратимів, членів родини тощо. Тобто ми маємо змогу почути про систему цінності цієї людини, можна сказати, з перших вуст. Даний картографічний матеріал доповнений не лише текстовими блоками, які ви можете бачити зліва, а також супроводжується фотографіями нашого героя, а також місць, де він жив і творив. Даний контент, ми вважаємо, представляє дуже цінний матеріал для проведення уроків. Дякую. Дякуємо вам. Мікрофон. Пані Лілія, вас зараз не чути мікрофончик? Вибачаюсь. Зараз ми переходимо безпосередньо до методичного конструктору уроку на основі GIS-технології. Значить, перед вами на слайді визначена мета трьох уроків. Визначена мета інтегрованих уроків історії, мистецтва і, звичайно, захисту України. На прикладі життя і творчості сучасника Василя Сліпака прослідкувати, як історичні умови вплинули на формування української культури сьогодення з одного боку, це один процес, і другий – це процес на формування самої історичної постаті. На уроці мистецтва ознайомитись з музичним мистецтвом сучасності. На уроці захисту України дослідити вплив подій війни на сході України на життєвий шлях Василя Сліпака, сформувати в учнів на цьому прикладі сутність патріотизму та місце його в житті пересічної людини. Так. Переходимо до формування цілей уроку, як наступний аспект початку уроків. Це формування цілей. Ми пропонуємо дітям сформувати на основі мети уроку цілей і скласти карту вирішення поставленої мети. Діти в цей час пишуть на стікерах свої цілі уроку і потім зачитують, і ми, звичайно, підводимо підсумок сказаному дітьми цілях. Переходимо тепер до
першого етапу уроку – актуалізація опорних знань за проблемою. І ми побудуємо весь урок у вигляді декількох проблемних питань. Тобто це буде урок проблемного навчання. Перша проблема – це описати історичні умови формування української культури. Учням пропонується, щоб вирішити цю проблему, мозковий штурм. За результатами обговорення учні записують свої тези і на наліпках наклеюють на флірчарт. У результаті опрацювання ми викреслюємо те, що не відповідає відповіді на дане питання, обговорюємо і виходимо на вирішення даної проблеми. Наступне питання, до якого ми переходимо, щоб вирішити мету нашого уроку, це як формувалася пересічна особистість Василя Сліпака, тобто називаємо умови, чинники і фактори. Для цього ми пропонуємо для учням вправу «Розумова картографія». Було групою географів дано випереджувальне завдання з картографії. Учні створили інтерактивну карту, нанесли геоточки і життя і творчості особистості Василя Сліпака. Тепер зараз група дітей-географів представляють результати своєї роботи, знайомлять їх із класом і наголошують на тому, що кожна точка – це подія у житті нашого героя. Так. І таким чином, що Маргарита Леонідівна, так, є, да? Дякую. Тепер ми після цього, підсумовуючи матеріал, у нас є розумова картографія, так? І ми переходимо до другої основної частини вивчення нових знань і переходимо до вирішення проблемного питання. Звичайна чи непересічна постать Василя Сліпака – в сучасній культурі, громадському житті українського суспільства. Щоб вирішити це проблемне питання, пропонується інтелектуальна гра «Проклади маршрут». Тобто діти скористаються картою StoryMaps, систематизують її і занесуть результати до запропонованої таблиці за такими розділами. Дитинство, освіта, творчість і бойовий шлях. Все це діти записують на стікерах, приклеюють потім у табличку, і під табличкою вони записують висновок, який відповідає двом питанням. Звичайна людина приклеюють стікери, чи є непересічна людина, і вказують чому. Ми вважаємо, що Василь Сліпак непересічна людина. Так, дякуємо. Переходимо тепер до фрагменту. Щоб поширити дану проблему, долучаємо фрагмент уроку з мистецтва. Постановка проблеми «В чому унікальність мистецького таланту Василя Сліпака?». Учням пропонується робота з документальним відеоджерелом «Василь Сліпак. Арія Мефістофеля». Після того, як ми отримали можливість прослухати, так, учням задається проблемне питання, які почуття викликає у вас сучасна опера, донесена саме Василем Сліпаком. І пропонується вправа кольорові смужки. Треба обрати колір, який відповідає емоції від прослуханого, і на даний момент пояснити її цю емоцію. Використовуємо метод асоціативний пущ. Далі, для закріплення знань. Учням пропонується, уже маючи інформацію про Василя Сліпака, скористатися такою вправою, як метод Кросенс, де потрібно визначити, скориставшись логічними ланцюжками, своїми знаннями, асоціаціями, окремі етапи його життя. Закарпліна. Так.
Далі ми продовжуємо знову звертатись до джерельної бази, яка у нас закладена у нашій технології. От, і продовжуємо працювати і складати ментальну карту за постаттю. Для цього учням пропонується переглянути відеофрагмент інтерв'ю з лінії фронту 16 хвилин з Василем. І на основі перегляду відеофрагменту виконується вправа ментальна карта. Учні визначають ментальні риси от особистості і заносять її до ментальної карти. Так. Наступна група у нас дивиться джерело, теж відеоджерело, останнє інтерв'ю з Василем, Василь Сліпак, останнє інтерв'ю «Справжній син України», де прослідковується, як Василь Сліпак із сцени оперного театру пройшов до окопів на українському фронті. І саме діти потрібні визначити фактори, які вплинули саме на долю Василя Сліпака і вирішили його життєвий вибір. Для цього ми пропонуємо виконати вправу «Фішбоун», де є проблема, де є причини вказані, аргументовані, факти і, звичайно, результати, наслідки. От, саме це допоможе учням проаналізувати, критично помислити і дійти висновку. Далі наступний слайд. Фрагментом уроку захисту України в проблемному питанні – це вплив громадянської позиції та бойового шляху особистості Василя Сліпака на формування патріотичних почуттів учнівської молоді. Дітям запропонована робота з книгою Ірини Вовк «Василь Сліпак». Воно подається в праві крісло відвертості. Учні об'єднуються в пари, де 8 пар відповідно до кількості розділів книги. Кожна пара виписує цитати до образу Василя Сліпака, що розкривають його як особистість, патріота, захисника вітчизни, талановитого співака. Готові цитати оформлюють на заздалегідь приготованих шаблонах і розміщують на фліпчарті. Потім це все складають вони ментальну карту і роблять висновки. Далі. Ось таким чином ми вирішили декілька проблем в процесі вирішення нашої мети уроку і цілей і переходимо до рефлексії. Зробити дітям рефлексію дуже легко, оскільки, по-перше, вони мають унаочнені всі результати своїх досліджень, вони підведені підсумки от всіх досліджень, і все це перед очима дітей. Крім того, вони любий аргумент і факт можуть знову ж таки підтвердити, згадати, знайти, використовуючи швидко Story Maps. І переходимо до наступної рефлексії. Три хвилинка завдання. Учні роблять нариси, есе, героями не народжуються, а стають або на вибір патріот, це обов'язок чи покликання серцем. От, таким чином, це творчий рівень виконання завдань. І ви прослідкували, що діти з початку уроку починали працювати на продуктивному, на репродуктивному рівні, потім дійшли до продуктивного рівня, і на кінець уроку ми вже дійшли до творчого рівня. І переходимо тепер до домашнього завдання, яке продовжує реалізовувати нашу мету на творчому рівні. Ми задаємо дітям перегляд фільму «Спогаду», «Арія перервана кулею», яким поділився пан Сергій Фарфура, про культурно-мистецький сквер імені Василя Сліпака та діяльність громадської спілки
музичний батальйон в цьому напрямку. І також до конференції діти об'єднуються в групи і переглядають матеріал для того, щоб підготувати конференцію «Місце подвигу в житті людини» на прикладі життя Василя Сліпака. От, ну ось таким чином, в принципі, нам гістехнологія допомогла зробити урок нової української школи, урок технологічний, урок забезпечений відеовізуальними матеріалами, урок в проблемному викладенні і урок, що формує практично всі 9 компетентностей учня. Дякую за увагу. Дякуємо, дякуємо вам, пані Лілія, дуже дякуємо. Ну, зараз... Чим я зараз... Так, зараз ми, я думаю, надамо слово. Фахівцю. Так, фахівцю, точно. Тому що ми послухаємо... Подивитися повністю урок. Повністю урок спочатку дивити? Тому що ця епідемія коронавірусна, і ми не змогли технічно просто організувати. У нас є фрагмент урока Василя Стуса в записі, де було вже пройдено, да. А зараз якби от наступний етап, і чесно кажучи, це вже розбор з методичними всіми цими демонстраціями, це дуже важливо для вчителів, як на мене, приклад, для наслідування, для повторення, як зірець. Тому от зараз тільки от обговорюємо контент. Дякую, дякуємо, пані Лілія, усім дякую, хто нам видавав цю інформацію. Знаєте, я коротенько лише хочу ось що сказати. Те, що ви робите зараз, ви робите найперші. Звісно, тут є якась певна складність, але навіть зараз, за тим, що ми і почули, і побачили, ну, я вам щиро хочу сказати, це не лише пізнавально, важливо, ну, просто від щирого серця, я вам кажу, от, знаєте, як от творча натура, митець, я вам хочу аплодувати, правда? І дякую, я думаю, що ми всі маємо вас як найперших підтримати. І ще коротенько. Бачите, я як керівник вам, з вами ділився інформацією щодо скверу Сліпака і про наш музичний батальйон. Я хочу сказати ось що. Що, звісно, тут будуть певні доповнення по матеріалам, по розділам і так далі. І ви то все будете разом грамотно формувати. Причому ви вже бачите, як це робити. Я обіцяю, що я вам ще додам дуже цікаву інформацію про Василя Сліпака, тому що в Парижі у мене є друзі, коли я був в Парижі на гастролях своїх, він настільки багато має наших українців там в Парижі мав. І ви зберете дуже багато ще додаткової інформації про Василя Сліпака, про той його паризький період життя. І творчість, і життя. Я вам просто поділюсь, тому що є дуже цікаві особистості. Поділюсь, це так до слова. Ну що ж, будемо слухати фахівця, тому що ви джерелознавець, ви будете туди черпати до джерел, а зараз будемо оновлювати цю всю інформацію, будемо наповнювати усі разом інформацію і корисними речами для нашого серця. І прошу вас, пані Валентин, прошу. Дякую. Ну, передовсім, шановні вчителі, я б хотіла подякувати вам за таку проникливу і глибоку роботу, яку ви провели, готуючи цей урок не просто як звичайний урок, а урок інтегративний і урок не просто повчальний, а урок, який дозволяє учням задуматися не лише над тим, в який спосіб вони отримують інформацію, а про кого йде ця інформація. Адже Василь Сліпак не з 17 століття, не з 19 і навіть не з 20. Василь Сліпак – наш сучасник. Василь Сліпак – успішна людина до того, як Василь Сліпак став військовим. Це успішна людина. Це людина, яка зреалізувалась у цьому світі. І я думаю, що учні, які мають слухати
і готувати передовсім. Це важливо не просто прослухати цей урок, а готувати цей урок. Вони мають зрозуміти одну просту річ. Людина не йде на війну загинути. Василь Сліпак не йшов на війну загинути. Василь Сліпак йшов на війну захистити свою батьківщину. Василь Сліпак йшов на війну захистити ті цінності, які він постулював із сцени, які він постулював через свою пісню, які він постулював через своє життя, свої знання, свої, зрештою, комунікативні можливості і спроможності не тільки з Україною, а і з іншим світом, європейським світом. І те, що Василь Сліпак загинув, загинув на війні. І те, що Василь Сліпак є представником Західної України, а загинув він на сході України, захищаючи тих людей, які навіть не розуміють, чому він це зробив. Не розуміють. Вони живуть собі там, у тих своїх населених пунктах. Вони кожного дня піднімаються, вони страждають, вони радіють, але вони не розуміють, чому він так вчинив. І от наше завдання як педагогів, істориків, географів і всіх, хто там причетний, зробити так, щоб Василь Сліпак був зрозумілим дітям, чому він так вчинив. І це найголовніше, найголовніше, що має бути поставлене за мету цього уроку. Ще один нюанс, який би я хотіла, ну це просто вам як порада для того, щоб ви скористалися цією порадою. Коли ви будете готувати цей урок, і ви от на карті будете показувати малу батьківщину Василя Сліпака, і ви покажете місце, де він загинув. Це місце охоплює всю територію України. Себто він неначе крилами, своїми руками обійняв те все, тому що для нього поняття території – це було його життєвим простором. Зрозумійте це, людина навіть якщо успішна, вона поїхала на гастролі, вона живе в Парижі, але той простір, де вона може самореалізовуватися, це є простір його батьківщини. І от тільки там людина може вповні самореалізуватися як така. В сфері культури, політики, історії, в будь-якій сфері. І це так само другий той чинник, який ми маємо дати зрозуміти нашим дітям, щоб вони це розуміли. Що перетворення власної країни на успішну країну – це є значно важливіше, аніж покинути її межі і переселитися в Париж, де все добре і де добре жити. Це таке друге завдання. Ну і нарешті такі нюанси, які я 30 років займалася і продовжую займатися, починаючи від методики інтегративних уроків, до того, як застосовувати сучасні технології до інтегративних уроків, шкільних уроків, викладання в вузах і так далі. На превеликий жаль, в Україні оце поняття інтегративності, воно можливо тільки із прийняттям цих законів про нову українську школу стало найбільш реальним, але деякі досвідчені педагоги, вони вже дуже давно користуються цією технологією викладання інтегративних уроків. Тому що саме інтегративний урок дає багато розуміння якихось інших закономірностей, які діють на цей час і які підштовхують учнів до пошуку і до роздумів. Тому мені було дуже легко побачити багато того, що я встигла побачити. Але я думаю, що це моє бачення, воно, можливо, в якісь інші роздуми виллється, а не тільки в сьогоднішній день. Єдине, що мене трошки, знаєте, так
ну, я не можу змовчати, мабуть, і це для вчителів. Я думаю, що воно буде позитивним. Мене трошки смутило, коли ви намалювали одне із завдань – ментальну карту, і написали, що це фішбоун. Метод фішбоун. Ну, ви можете повернутися на то. Вибачте, да, ні. Фішбоун – це окремо вправа, а ментальна карта – це окремо. Зараз ми повернемося. Ну, воно йшло за ментальною картою. По-моєму, цей слайд йшов за ментальною картою. Так, це третя група. Тут було третя на групи. Так, так. Бачите, так? Перша група – це у нас робила ментальну карту за відеофрагментом. За відеофрагментами, так. Так, далі. Так, а наступна група робила на підставі джерела Василь Сліпак, останнє інтерв'ю, справжній син України. Вони виконували вправу фішбоун. От я б хотіла які просто... фактори вплинули на долю Василя Сліпака? Я б що хотіла просто задати запитання, що ви вкладаєте в поняття фішбоун? Що ви вкладаєте Так. Ми хочемо, чому ви скористалися цим терміном? Ми поставили проблему, так? Які причини привели, указують діти, аргументи, що висвітлюють причину того, ні, що... Я не про це, шановна пані. Я не про це. Я так. Просто запитала вас, чому ви скористалися цим терміном «вправа фішбоун». А, чому? Та ми хотіли виробити критичне мислення і компетентності у дітей. Ми реалізовували саме таку мету. Зрозуміло, дякую. Да, запропонуйте, може, інший варіант, ми скористаємося. Добре. Да. Запропонуйте, ми це нагоді і слушне для нас зауваження. Це не зауваження, це може просто ні, мої роздуми. Ну, порада, може якась рекомендація. Ні, да. Ні, це не зауваження. Це просто мої роздуми до вашої роботи. Ну і нарешті я хочу ще раз подякувати вам за дуже гарно розроблений з методичної точки зору. Дуже гарно розроблений урок із методичної точки зору, де є методика і роздумів учня, де є методика виконання певних завдань. Тобто це поєднано багато. І ці всі методики, вони об'єднують в ті 9 компетентностей, які, про які ви сказали як підсумок, що саме ці компетентності, вони формуються завдяки цій методиці. З методичної точки зору ви практично бездоганно пройшли, підготували цей урок. Що стосується історичної точки зору, то я думаю, що ваші діти дуже добре справляться в пошуках сучасної інформації про самого Сліпака з допомогою вчителів і з допомогою сучасних методів пошуку, тобто тих систем, якими ми користуємося. Ви зможете дуже добре пізнати саму біографію цього, цієї непересічної людини. І я хочу побажати вам, щоб ваші проекти були успішними, і хочу побажати, щоб ваші учні були успішними, тому що завдання вчителів завжди постає в головному, щоб наші учні були кращі від нас. І це є тоді величезне задоволення в самого учня і в самого учителя, в того, хто вчить, і в того, хто навчається. Тому я ще раз хочу подякувати вам за вашу роботу. Дякуємо, дякуємо, пані Валентина. В продовження слів пані Валентини, пані Лілія і усі, хто долучався до створення цього уроку, ви знаєте, я хочу в якості виховника, але давайте будемо чесними. То, що я вже побачив зараз, це вже для мене, як для виховника, послухайте, люди добрі, це вже для мене навчання, розумієте? Я думаю, це саме так і повинно працювати. Тому що, знаєте, навчаємось означає живемо. Живемо означає навчаємось. Тому вам честь і хвала, правда. Бо я дивився і слухав, це дійсно абсолютно нове. Якщо, скажімо, дитина вивчає якийсь предмет,
Добре, це вузько спрямована інформація. Але тут саме через такий урок, ну, змінюється, можливо, навіть світогляд. Ну, принаймні, то, що розширюється, то однозначно. Тому величезна вам подяка. Друзі, ми продовжуємо. Зараз у нас продюсер наш Анатолій. Будь ласка, Коваленко, прошу вам слово, візьміть мікрофончик. Будь ласка. Ще раз хочу подякувати вам також, як мої колеги, за цей урок. От, що можна сказати в цьому контексті? Ну, ми знаємо, що наше життя в нашому вимірі, так би мовити, воно завжди рухається тільки вперед, не рухається ніколи назад. Назад ще ніхто не повернувся, ми знаємо такі прислів'я, що в одну річку не можна двічі увійти, там, в одну воду там, і так далі. І те, що ви використовуєте сучасні технології, до цього раніше чи пізніше прийде кожна школа того, що світ змінюється увесь час. І якщо ти змінюєшся разом з ним, то ти відповідаєш вимогам часу і твоя інформація, яку ти поширюєш, чи там твій вплив на світ, також відповідає вимогам часу, і він є відповідний. І враховуючи, що у вас тут цей урок вийшов як колективна творчість, в колективній творчості дуже є одне таке... Такий нюанс є, який, так? Тут дуже важко збрехати. Наприклад, поширити інформацію про розіп'ятого хлопчика, яку там поширювали напередодні цієї війни, можна і одній людині, так? Але коли багато людей беруть участь і кожен знаходить якесь підтвердження з історичних джерел, вони вже таку інформацію брехливу не зможуть ніде затвердити своїм консенсусом якимсь, там, мається на увазі прийти до згоди в цьому контексті. І тому це дуже важливо, що ви от долучаєте багато людей, ваших школярів до цього процесу. І дуже друге, що у нас зараз інформаційне суспільство, і ми знаємо, що зараз вся інформація знаходиться в інтернеті. От ці самі історичні карти знаходяться в інтернеті. Ну, і відео знаходиться в інтернеті. Вже там телебачення втрачає, так би мовити, свої позиції. І наповнюючи цей інтернет правдивою інформацією, яка буде, скажімо, ну, ви знаєте, що на Ютубі, я чув, що там видаляють якісь там відео, але зрештою більшість відео там знаходиться і, мабуть, буде знаходитися навічно. І то, що ви зараз туди вже поклали, оце ми навіть цей інтегрований урок і оцю карту, і це все, це буде якимсь підтвердженням тому, що ця інформація вже в подальшому не зміниться. Бо ми знаємо, як у нас цю історію переписують кожного дня. От, наприклад, того ж самого Радянського Союзу, що радянський, що почався він там з Леніна і якихось там його соратників, які потім виявилися шпіонами там були потім розстріляні, там покарані, потім там той, хто їх покарав, також виявився шпигуном, і він також був розстріляний там чи помер своїм, потім ще раз, потім і Горбачов зрештою виявився поганим, і от весь час вони цю історію переписують від кожної влади до кожної влади. Те, що ми зараз в цей інформаційний простір поклали такий вагомий камінь, який вже потім не зміниться, це дуже важливо на даний момент. Тому що потім можна придумувати багато різних речей, які потім будуть трактуватися зовсім по-іншому. І то я хочу дуже подякувати вам за те, що ви цим займаєтеся. Продовжуйте в цьому ж напрямку. Використовуючи сучасні технології, ви досягнете ще більшого. І навчите школярів також користуватися цими всіма технологіями. Дякую вам. Дякуємо, Анатолій. Дякуємо. Ну, що ж, зараз слово, я мікрофончик чи цей передам пану Івану, віце-президенту Міжнародної академії геоінформатики. Кому-кому, а пану Івану є більше, чим кому сказати. І прошу, пане Іване. Дякую, Лілія Анатоліївна, дякую Булбасівській школі. Чесно кажучи, я мрію про той момент, коли після таких презентацій мені нічого буде говорити. Значить, на жаль, ще будь перші, тому ще є що сказати. Значить, крім того, що дякую, тим не менше, але я бачу, що скоро така от моя мрія буде реалізована. Значить, сподіваюся, 3-4 презентації таким, як ви, а таких, як ви, знайти дуже важко в країні, чесно вам кажу. Значить, але все таки ми досягнемо, і у нас буде дійсно нова українська школа. Дякую вашому колективу. Хочу звернути увагу, що, наскільки я знаю, ГІС-проєкт робили діти, не вчителі. Тобто вчителя не вимагається знання цієї технології, за великим рахунком. Сама методика створення викладена на блогпості Кіберджура, всі можуть познайомитися, подивитися. Всі середні школи можуть отримати цю технологію безкоштовно до серпня 2025 року. І я хочу сказати, що американці
вже двічі подовжували, перший раз на рік, потім на 2 роки, а потім на 5 років подовжили безкоштовне використання технології школи, школою. І є висока ймовірність, що ця школа, ця технологія буде в безкоштовному доступі. А це дуже дорога технологія, насправді, для середніх шкіл у всьому світі і в майбутньому. Тобто це доки стабільний, такий як друкований об'єм. Сьогодні ми бачили от перший етап формування публічного простору мережевої команди самостійно, така дуже адресна презентація. Ми намагаємося зшити Україну через мережу, різні ролі у дітей, і лідери, і проєктувальники простору. Значить, і зараз я хочу, щоб була інстальована така роль серед дітей, як кіберштурмовик, тобто дитина, яка просуває цінності і смисли, отримані результати в кіберпросторі. Це повинно бути, ну раз в нас є опорна штурмова команда, то повинні бути і штурмовики в цій команді. І тут треба чітко виписати задачу. Ми повинні агресивно просувати свої смисли і цінності, вчитися у євреїв це робити в першу чергу, не звертати на їхній лемет, коли вони будуть щось показувати пальцем на них, не соромлячись, і казати, ми робимо як ви, ми нічим не гірше і не краще за вас, ми не расисти, ви теж не расисти. Значить, ми люди. Значить, от повинна бути така агресивна політика, і повинні бути відповідні ролі і функції розписані. Я сподіваюся, що у нас і дві команди Запоріжжя і Київ виконають цю місію якраз як кіберштурмовики, ну і потім все-таки переростуть в окрему команду. Насправді ми сьогодні ще, крім того, що ми формуємо український кіберпростір, ми саме український кіберпростір, ми ще тестуємо методи когнітивного управління, коли суспільство керується не адміністративними вказівками, не методичками, не вказівками з міністерства, а керується смислами, цінностями, чимось важливим для себе особисто. І широкі люди сприймають ці смисли, цінності і рухаються разом в цьому напрямку. Це насправді децентралізовані алгоритми управління, вони набагато складніші, ніж адміністративно-командні методи. Те, що робиться зараз у нас, воно більше схоже на створення цифрового концтабору, коли намагаються те застроїти за ТТТТ, і зараз фактично ви закладаєте основи громадянського вільного суспільства, тому що громадянське суспільство вільне, воно може ґрунтуватися тільки на правді, на фактах, на осмисленні, на цінностях, на те, що йде від душі, від серця, і коли ніякі розп'яті хлопчики на нас не можуть вплинути, в трусиках, перепрошую, забув уточнити, не можуть на нас вплинути. Вам в зоні, яка була 2 місяці під окупацією, це особливо, мабуть, актуально і особливо чутливо ці моменти і найважче в Україні. Оце пережити, не розчаруватися і пояснити це дітям і рухатися. І тому я ще раз вам дякую за вашу от таку от, ну, фактично титанічну працю, незважаючи на коронавірус, незважаючи на все, отакий от пласт зробити, зробити прототип, зробити взірець для наслідування. На жаль, у нас в міністерствах зараз утренники, 30 років з День Збройних Сил, значить всі чиновники зараз на утренниках. Ви ж пам'ятаєте цей анекдот про утреннік, значить, да, значить, і що є пріоритетом. Значить, тому поки що подивляться потім в записі цей момент. Я думаю, що у нас ще дуже багато героїв. Я хочу подякувати все-таки Петру Андрійовичу Ющенку, що він надихнув нас, нашу команду, своєю галереєю 6 тисяч портретів видатних українців на цей проєкт. І хочу подякувати американській компанії SRI, що вона дала технологію, яка дозволить дійсно нову українську школу зробити новою українською школою, а не культом карго. Те, що зараз ми бачимо, на жаль. І я думаю, що ми отримуємо дійсно не просто технологічно продвинутих, інноваційних, креативних дітей, а в першу чергу патріотів України, які будуть будувати свою країну в своїй країні, а не в Польщі на Малинах. Дякую, пане Сергію. Дякую, дякую, пане Іване. Ну що ж, власне, ми добігаємо, ну, до завершення, так, нашої, чи, можливо, є щось сказати? Будь ласка, якщо є. Будь ласка, прошу.
Я хочу сказати, що ми ще підготували, я представляю Інститут української археографії і джерелознавства імені Михайла Сергійовича Грушевського. Я завідувачка відділом джерелознавства новітньої історії України. Себто це джерела, які сформувалися у 20-му і формуються на початку 21-го століття. І ви знаєте, як би хто не говорив, що там історію в один час показували там такою, в інший час показують такою. Я працюю багато років, досліджуючи різні джерела. І повірте мені, все, що приховане, все, що спотворене, воно так чи інакше, воно знаходить той свій шлях, яким він доходить до людей. От здавалось би, що там більше 80 років нам розповідали казки про Велику жовтневу соціалістичну революцію і так далі. Но це залишилося казкою, тому що ми з вами, коли йдемо і черпаємо, і досліджуємо ті джерела, повірте мені, зовсім інакшою складається картина, зовсім інакшим стає мислення людини не тільки про минуле наше, що саме головне, а про наше майбутнє. Саме головне про наше майбутнє. Тому що вчителі історії знають дуже добре. Одні розумні греки сказали, історія вчить, тому що нічого не вчить. А ще розумніші сказали, історія est magistra vita. Тобто, оця антиномія на тому, що одні говорять одне, а інші інше, вона все рівно знаходить ту свою історичну правду, яку не можна спотворити ні джерелом, ні чим іншим. Це одне питання. І друге питання, на яке я хотіла звернути вашу увагу і сказати, що ми як інститут, який займається саме джерелами, вивченням джерел і уконцептуюванням цих джерел, ми уклали таку своєрідну угоду із тими людьми, які намагаються не тільки просовувати, проштовхувати і утверджувати українське у кіберпросторі, а ще вболівають за те українське. Ми уклали угоду про те і розробили спеціальне положення про експертів. І це положення про експертів, воно передбачає в ньому, воно саме само собою не є таким розлогим і великим, але включає в себе такі найважливіші пункти, які передбачають, що експерт не може вмішуватися у процедуру викладу матеріалу. Експерт може тільки спостерігати і лише в кінці може давати свої резюме. Чому це так? Тому що це є думка іншого. І думку іншу і інакшу слід поважати. А якщо є якісь історичні помилки, чи, можливо, недоопрацьовані джерела. Так от наше завдання – спрямувати і допомогти вчителям, наставникам знайти ці джерела і донести їх до учнів. Тому я вбачаю, що ось саме таке положення про експертів, воно є дуже важливим. Чому? Тому що ми маємо прислухатися не тільки до власного голосу і власного «я», а ми маємо навчитися слухати один одного, поважати думку один одного і вміти виробляти те, що називають люди консенсусом. Себто задля успіху і задля проштовхування нашої країни, нашого успіху у світовому просторі, не лише виключно в нашому внутрішньому. Ми маємо бути внутрішньо сильними для того, щоб нас поважали зовні. Тому я, вчителі, шановні, бажаю вам і вашим діткам
успіхів саме от в тому, що завдяки вам ваші діти навчилися таких премудростей, з одного боку педагогічних, а з іншого боку життєвих. Ще раз вам дякую. Дуже дякую, пані Валентина. У нас, правда, на завершення, до завершення, але я хочу встигнути, бо все ж таки, основні матеріали, якими я поділився з вами, від музичного батальйону, щодо нашого скверу і Василя Сліпака і так далі. Але, окрім того, так як ви дійсно, як я вже казав, і всі ми це розуміємо, ви найперші, і ви це активно, яскраво, талановито робите, від музичного батальйону я хочу вам презентувати, подарувати унікальні, на мій погляд, унікальні збірки. Це такий мистецький наш проєкт від музичного батальйону, який називається «Нескорний пророк». Значить, тут Василь Стус, Тарас Шевченко і Олена Теліга. Що це означає? Це зібрані, наприклад, що стосується Василя Сліпака, його тексти покладені на музику. І був величезний концерт, і тут є і диск, і усі тексти, навіть акорди із нотами і так далі. Ми це вам презентуємо, так само, як і вірші Олени Теліги, покладені на музику, і зроблені нові пісні, яких ще насправді не було, і на тексти Олени Теліги, і так само Василя Сліпака. І є твори, які ніколи не були, пісні, які ніколи не були написані на вірш Тараса Шевченка. Зізнаю, що там моя пісня. Друзі, правда, це великий проєкт, і ми рухаємось разом. І я сьогодні теж, чесно скажу, я дуже отримав файний, ємкий урок для себе. Будь ласка, своїм учням, насамперед учням, передайте величезне вітання від мене і від усіх нас. Тому що, на мій погляд, у нас дуже-дуже результативно, на мій погляд, вдалася наша бесіда, наша відеоконференція. Зараз ще Іван Галенко має декілька слів. Прошу, пане Іване. Я хотів би звернути увагу наших глядачів і вас, що кібержура перейшла на новий рівень. Тобто у нас з'явилася експертна спільнота. Причому положення затверджено академічною інституцією, тобто це інституалізація нашої гри. І ця інституалізація не залежить від Банкової, від почеських пагорбів. Це реакція громадянського суспільства на виклики в гібридній війні, сучасній гібридній війні, коли невідомо, де лінія фронту, спереду чи ззаду, і проти кого ми або з ким ми воюємо. Значить, я думаю, що завдяки цьому у нас буде менше помилок, будуть більш успішні проекти. Наші науковці отримують доступ не просто до технологій, які володіють школярі, а отримують доступ до таланту, необмеженості, максималізму, креативності школярів. І руками школярів, завдяки рукам школярів і їхнім талантам, наша наука підніметься на більш високий рівень, бо Академія наук не по грошах ця технологія, якщо чесно. Вони не мають доступу до таких інструментів, а відповідності вони не конкурентоспроможні в західному цивілізованому світі. І школярі тут можуть допомогти нашій Академії наук вийти на нову якість, на новий рівень і по-іншому сформувати академічну думку і її представлення, візуалізацію в світі. Це теж от сьогоднішніх один наших результатів нашого брифінгу в Українському домі. Хочу подякувати медіа-центру кризовому Українського дому за цю участь. Хочу подякувати Валентині Миколаївні, Сергію Фарфурі, команді, Анатолію, нашому партнеру ТБ-7, і вам, звичайно, всім, значить, нашим учасникам, і до наступних звершень. Дякую. Тільки хочу наголосити, що ми не медіа-центр Українського дому, ми Український кризовий медіа-центр, який знаходиться просто тут.
медіакризовий центр. Добре, дякуємо вам, правда, дякую за цю можливість нам зустрічатись, мати контакти і так далі. Я бачу такі гарні учні ось там. Я не всіх, звісно, знаю, але, друзі, усім вітанечко, будьмо на зв'язку. Бо, власне, ми робимо, це треба усвідомлювати, ми усі робимо спільну справу. І зараз, якщо так коротенько узагальнити, ви бачите, в якому світі ми живемо, і як усе дійсно динамічно змінюється, принаймні у нас в Україні. Тому на вас, молодих, дуже великі надії і сподівання покладаємо. Кажу це абсолютно щиро. Я думаю, що ми усі це розуміємо. Чим ми старші можемо, ділимось з вами, а ви, власне, навчайте і нас. Тому, знаєте що, у нас дуже гарна команда, мені здається. Білбасівка, я думаю, запрошуйте в гості, приїдемо. А так, як так. Же? Нам це буде дуже приємно, і ми ж визначили недаремно конференцію і проговорили, що ваше представництво обов'язково повинно бути. Адже кращого виховного моменту для дітей не придумаєш. І ми поширимо це на великий загал. Дякую. Ну що ж, до нових зустрічей. Дякую абсолютно дякую. Усім. Спасибі. До нових зустрічей. Дякую. Бувайте здорові. До побачення. Іване, залишіться тут. Я попрошу на свій телефон. Можна нашу компанію зафіксувати? Можна? То я теж...